Покавайте, то вставайте. Кавдани повріта. Вражю золю кровню. Волю окропіті. Боєць Великобританії Пол Огілві прочитав уривок вірша Тараса Шевченка «Заповіт». Так він долучився до проєкту Суспільного, організованого до Шевченківських днів. Пол Огілві під час боїв за Україну отримав поранення. Зараз проходить реабілітацію у Тернопільській лікарні. Уже 2 місяці боєць вивчає українську. Ти повинен практикувати багато слів. Якщо практикуватися кожного дня і приділяти хоча б по 6 годин, тоді поволі приходить розуміння мови. Я лікуюсь у палаті разом з українцем, і це допомагає практикуватись. Мені легше вивчати українську, бо тут є люди, які не з України. Британець каже, деякі теми українською мовою вивчати легше, ніж англійською. Українська мені видається простішою, тому що англійською, коли ти хочеш кави, ти мусиш вжити 3 слова, щоб чіткіше пояснити людині, що тобі потрібно. А українською достатньо 1-2. На заняттях вивчають побутові предмети та речі, якими користуються військові на фронті, адже Пол планує повертатися на війну, розповідає Віра. І важливо, ми вивчили жовтий скотч, і там синій скотч, зелений скотч. Тому що це елемент, який дуже важливий власне під час бою для військових знати оце слово. Віра каже, займається з Полом 3 рази в тиждень. На заняттях практикують розмовну та письмову українську. Будь-яке слово, яке ми вивчаємо, наприклад, сьогодні ми вивчили структурку «мені ж треба щось», то ми обов'язково ще його напишемо. Анастасія Кисіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.